У Дніпро терміново доставили двох військових, які отримали поранення поблизу Новотроїцького Донецької області. Обоє були в бліндажі, в нього влучила ворожа граната. 22-річний боєць із Івано-Франківська у вкрай важкому стані. Уламками пошкоджені внутрішні органи, нижня щелепа, розбита кістка тазу. В лікарню імені Мечникова його доставили після операції у військовому мобільному шпиталі. Нині він у реанімації, попереду ще низка хірургічних втручань. Його побратиму і земляку уламок зачепив коліно. У стані середньої важкості його доправили до Дніпровського військового шпиталю. Вони отримали ранення під Новотроїцьким, служили в одній частині. Вони з одної області, з Івано-Франківської. По суті, підтримували друг друга, були евакуйовані бортом в Дніпр, де отримали першу допомогу лікарі Міщенка. Так, а як дихається? Легко. Що-то було важко сьогодні дивити. Не молодець. Попало прямо в бліндаж. І все мені попало в бік. Попри бронік. Відкинуло назад. Ще з мого товариша